Я адвокат Тетяна Огнєвюк, керівник практики вирішення спорів адвокатського об'єднання Ambassadors, і ви дивитесь програму «Культура процесу». В попередньому випуску ми розбирали, як працює риторика в суді, ефемізми, метафори, виривання з контексту, риторичні фігури, ті прийоми, які здатні перекроїти реальність у свідомості судді. Сьогодні крок назад, в часі. Оскільки для того, щоб зрозуміти, де закінчується переконання і починається маніпуляція, треба знати, де і чому ця межа з'явилася, і хто її намалював. Отже, Сицилія, 467 рік до нашої ери. Щойно впала тиранія, Сиракузи переходять до демократії, і тисячі громадян раптом опиняються перед судами. Потрібно повернути майно, яке в них незаконно конфіскували тирани. Але як? Документів немає, свідків немає, є лише слова. Саме тоді з'являються Корак і Тисій. Вони започаткували використання прийомів риторики, а по суті створили перший посібник переконання. І в ньому перший задокументований маніпулятивний прийом. Уявіть ситуацію. Слабкий, але хоробрий чоловік нападає на сильного, але боягуза. Б'є його, забирає плащ, обох приводять до суду. Сильний каже: «На мене напала ціла зграя», бо йому соромно визнати, що його побив один худощавий чоловік. Слабкий, той, хто насправді напав, каже: «Подивіться на нас, хіба я міг напасти на нього? Я і дитину не злякав би». Обидва аргументи засновані на ейкосі, тобто на тому, що виглядає правдоподібно, а не на тому, що сталося насправді. І зверніть увагу, в оригіналі аргумент від ймовірності використовує саме злочинець, той, хто напав. Власна слабкість стає його алібі. Корак назвав це аргументом від ймовірності і зрозумів щось важливе. Одну і ту ж саму ситуацію можна пояснювати двома протилежними способами, і обидва звучатимуть однаково переконливо. Це було початком. Через кілька десятиліть після цього грецький філософ Протагор розвинув цю ідею до системи. Його принцип – антилогія. Щодо будь-якого питання існують два протилежні твердження, і обидва можуть бути обґрунтовані. Протагор навчав студентів однаково переконливо захищати будь-яку позицію, як за, так і проти. До речі, нас в університеті теж цьому навчали. Протагор казав, що людина є мірою всіх речей. Не закон, не абсолютна істина, а саме людина з усіма її упередженнями, страхами, бажаннями почути щось певне. Платон терпіти не міг Протагора, точніше його логіку. Він вважав, що риторика без істини – це лестощі, а не мистецтво. Що вона догоджає аудиторії замість того, щоб служити правді. Але Платон, і це важливо, сам писав неймовірно переконливо. Аристотель спробував примирити ці дві позиції, він визначив риторику як здатність виявляти наявні засоби переконання у кожному конкретному випадку. Не маніпуляцію, не лестощі, але й не суху логіку без людського виміру. І поставив питання, яке актуальне і сьогодні, тут, в залі суду і прямо зараз у нашому етері. Де закінчується переконання і починається маніпуляція? Де межа між майстерним аргументом і нечесним прийомом? Між риторикою на службі правди і риторикою замість правди? Ця межа не завжди очевидна. Іноді вона розмита, а іноді навмисно стерта. Але якщо її не бачите, то ви або самі її перетинаєте, не помічаючи, або дозволяєте опоненту перетинати безкарно, навіть бачачи. Тому сьогодні ми починаємо говорити про конкретні прийоми. Про ті тактики, які зустрічаються в реальних спорах, в переговорах, нарадах і, звичайно, в залі суду. Джонатан Херінг, британський правник і автор книги «Мистецтво полеміки», зібрав і систематизував ці прийоми. Сьогодні ми розпочинаємо їхній розбір. Але спочатку про головний принцип. Херінг каже просто: в будь-якому спорі будьте ретельні і уважні. Не збуджені, не агресивні, не самовпевнені. Ретельні, уважні і ретельні. Бо маніпуляція працює лише тоді, коли її не бачать.
Уважність – це здатність фіксувати момент, коли щось в промові опонента звучить не так. Коли аргумент виглядає правдоподібним, але відчувається як неточний. Коли слова технічно правдиві, але реальність при цьому підмінена. Ретельність – це здатність перевірити це відчуття, знайти, де саме перехрестилася межа, і назвати це вголос. Спокійно, без зайвих емоцій. Тримайте ці два слова в голові, бо все, що ми говоримо далі, це тренування саме цих двох якостей і навичок. Продемонструємо на прикладі реального діалогу двох потужних особистостей. Отже, Ненсі Астер і Вінстон Черчилль. Два темпераменти, які в одній кімнаті завжди створювали напругу. Вона – перша жінка в британському парламенті. Він – той, хто ніколи не залишав випаду без відповіді. Так ось, леді Астер якось сказала: «Вінстоне, якби ви були моїм чоловіком, я б підсипала отруту у ваш чай». На що Черчилль відповів: «Мадам, якби я був вашим чоловіком, я б його випив». Блискуча відповідь. Але зверніть увагу, жоден з них не обговорює жодного факту, жодного аргументу по суті. Вони обговорюють одне одного. Це і є аргументом ad hominem. Аргумент проти людини. У спорі дуже часто замість доводів використовують випади проти опонента. Наприклад, цьому адвокату не можна довіряти. Він представляє інтереси тієї ж групи компаній. Ця позиція слабка, бо її висловлює людина, яка раніше програла схожу справу. Чому це працює? Відповідаю. Через ефект ореолу. Ми несвідомо ототожнюємо, хто говорить, що говорить. Атака на особистість руйнує довіру до аргументу, навіть якщо аргумент логічно бездоганний. Як на це найчастіше реагують випадами «а ти?». Наприклад, «от ви про мою репутацію кажете, а самі що? От ми всі пам'ятаємо 2018 рік». Є проблема в тому, що прийом «а ти?» – це теж ad hominem, просто у відповідь. Ви не спростували випад, ви опустилися на той самий рівень, і тепер суд спостерігає за двома людьми, які обговорюють одне одного замість справи. Існує 3 стратегії протидії цьому прийому. Перша. Назвати і знешкодити. Не емоційно. Назвіть прийом. Поверніть суд до суті. Ваша честь, мій опонент щойно перейшов до оцінки моєї особи. Це означає, що аргументів, по суті, більше немає. Повертаємось до фактів. Це завжди удар нижче поясу. І у ваших руках є вибір. Чи опускатись на той самий рівень, чи підняти дискусію вище. Другий прийом. Ігнорувати і продовжувати. Діє для слабких випадів. Просто продовжуйте свою думку, ніби випаду не було. Суд бачить, що вас це не зачепило, і іноді мовчання і рівна постава – це найкраща відповідь. Третій прийом – погодитися і рухатися далі. Несподівана і дуже сильна техніка. Наприклад, можливо, але це не змінює того, що написано в договорі на сторінці 7. Ви не захищаєтеся і саме тому виглядаєте впевнено. Другий прийом, який описує Херінг, це хибна причинність. Новий директор приступив до роботи в березні. У квітні виявили збитки. Очевидно, що саме своєю появою він їх спричинив. Але збитки виникнули через контракт, підписаний ще в жовтні посередником. Послідовність є, причинного зв'язку немає. Це має назву «після цього, отже, через це». Один із найпоширеніших маніпулятивних прийомів в судових засіданнях. Чому це працює? Мозок еволюційно запрограмований шукати причинно-наслідкові зв'язки, навіть там, де їх немає. Послідовність подій ми автоматично читаємо як причину і наслідок. Американський суддя Річард Познер сформулював чітке правило. Зала суду – не місце для наукових здогадок, навіть натхненних. Як на це реагувати? Вимагайте механізму, а не лише хронології. Ваша честь, опонент встановив послідовність подій, але не пояснив механізм, яким чином одна подія спричинила іншу. А без цього ми маємо лише збіг у часі, а не причину. Розберімо наступний прийом – загроза негативних висновків. Позивач
не надав жодних доказів того, що мій клієнт знав про дефект. Отже, він не знав. Але відсутність доказів – це не доказ відсутності факту. Це аргумент від незнання, апеляція до відсутності свідчень. Херінг попереджає, що в ситуації браку свідчень люди схильні вірити в те, що виглядає природнім, що так само мало би бути. І опонент активно допомагає цьому відчуттю. Чому це працює? Мозок не терпить вакууму. Коли інформації бракує, він заповнює порожнечу найбільш ймовірним сценарієм. А опонент вже заздалегідь підготував той сценарій, який йому потрібен. Як реагувати? Розділіть дві речі. Ваша честь. Відсутність документа не є доказом відсутності факту. Документ міг не зберегтись, комунікація могла бути усною, доступ до відповідних матеріалів ще не витримано. Тягар доведення лежить на тому, хто стверджує, і мовчання цього тягара не знімає. Розберімо четвертий прийом, описаний Херінгом. Поспішне узагальнення. Свідок раніше помилився в деталях дати, отже, його показанням не можна довіряти загалом. Ви чуєте? Одна помилка і дискредитовано весь масив свідчень. Або компанія одного разу підписала договір без погодження з Радою. Саме так вона завжди діє, ігнорує корпоративні процедури. Один факт, а висновок про систематичну поведінку цілої організації. Це поспішне узагальнення. Від одиничного прикладу до загального правила. Чому це працює? Мозок еволюційно налаштований на швидке розпізнавання патернів. Одного яскравого прикладу часто достатньо, щоб сформувати правило. Особливо, якщо приклад подається впевнено і емоційно. Маркери, сигнали, такі слова, як «завжди», «ніколи», «така компанія», «цей тип людей», «так завжди буває». Щоразу, коли чуєте широкий висновок, запитайте, а скільки реально прикладів було наведено? Як реагувати? Назвіть масштаб. Ваша честь, мій опонент зробив висновок про системну практику на підставі одного епізоду. Один випадок – це не закономірність. Ось докази того, як компанія діяла в інших ситуаціях. Отже, сьогодні ми розпочали розбір прийомів, які руйнують чесний спір. Перехід на особистості, хибні причинно-наслідкові зв'язки, маніпуляція відсутністю доказів, поспішне узагальнення. Але це тільки перша половина того, що я хотіла вам розповісти. У наступному, 13-му випуску ми заходимо ще глибше.